У суботу Маня зранку, після ситого сніданку, після звичної зарядки пустувала з любим татком. В тата пальці як гачки влізли Мані в кулачки, і її підйомним краном підняло понад диваном. Міцні в Мані ручки і спинка. Диво, вже сидить дитинка. Парк розваг в своїй оселі. Тато в ролі каруселі. Знов присіла, як на трон. Це смішний атракціон. Може, візьмете на руки замість гімнастичних трюків?